Хмельничанин Олександр показує підвал, в який ховається з жінкою під час ворожих повітряних атак. Отакого. Сюди ховаємося, собаки забігають сюди, в підвал, глибокий підвал. Що ви думаєте, в підвалі теж трясе? Коли бабахкає, в підвалі теж трясе. За його словами, прихистили в себе на подвір'ї трьох собак безхатків, які тремтять під час вибухів. Ой, Боже, Боже. Ховаються в підвал, біжать за нами, в гараж біжать за нами. Кожен раз, коли вибухи, ховаються, всі тремтять. Що зробиш? І птахи, і люди. Горе, горе кругом. Його дружина Ірина збирає вибите скло. Каже, це звичайне дерев'яне вікно, а пластикові покрутило. Слава Богу, що живі. Шахет прилетів, то ще було ціле. А коли іменно ракети, то от в цей момент почути було, скло посипалось. Вон ще не можу вибрати зверху, бо там лежить так і до сих пор. А коли все подвір'я було в скло. Олександр каже, на подвір'ї колись стояла альтанка та мусили демонтувати. Тут бесідку все подробило давним-давно, балкон по-новому подробило. Ці двері винесли. На цій вулиці Хмельницького, назву якої ми не будемо називати у цілях безпеки, місцеві жителі уже вшосте за 2 роки склять свої вікна після ворожих прильотів. Ми з жінкою младші на фронті. Що казати? Маємо то, що маємо. Та вже звикли. Якби то перший раз. Хоча до цього звикнути важко. Ви вже збилися щоту, скільки тих вікон вилетіло, скільки вставили. Господар каже, пошкодження після обстрілів ліквідовують самі. Викликають майстрів, купують скло та інші матеріали. Із його слів, одного разу 2 роки тому до них приходила комісія. Самі не знають звідки. Приходили дівчата, а у вас нічого страшного нема, там от бабушки 90 років, на її хату рознесли. Розвернулися і поїхали. Мешканець цієї ж вулиці Василь розповідає, під час повітряної тривоги були з дружиною вдома. Є ушкодження з цим прильотом. Шиферину вибило кусок, сунуло одну шиферину, ворота гаражні, рулетні, погнуло кронштейни. Господар садиби на цій ж вулиці Тамін каже, чули 4 гучних вибухи та один тихіший. Перший не дуже сильний був, через минут 30-40 перший перельот ракети, другий, тут же другий, тут же третій, тут же 4. У будинку Таміна з дружиною ударною хвилою вибило вхідні міжкімнатні двері, позлітала плитка. Чоловік каже, дружина дуже злякалася, та й йому самому було лячно. Дуже страшно. То у жінки то була істерика. Істерика була, вона почала плакати дуже. Дуже чутно було. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.